У державній зраді колишнього народного депутата України від забороненої політичної партії ОПЗЖ Вадима Рабіновича звинувачує Державне бюро розслідувань. Сьогодні йому висунули офіційну підозру через те, що депутат, зокрема, розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію. Вадим Рабінович у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. У висновках слідчих, хоч прямо цього не вказують, йдеться про те, що Рабінович є російським агентом. Уся риторика зрадника була підігруванням українському ворогу, країні-агресорці Російської Федерації. Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала РФ ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Слідчі знають, що наразі Рабінович переховується за кордоном, тому підозру у вигляді запиту про міжнародну правову допомогу направили до Ізраїлю. Якщо суд погодиться із аргументами слідчих, то Рабіновичу світить 15 років за ґратами та конфіскація майна.